Сесія ПАРЄ відмовилася заслухати доповідь щодо збитого росіянами MH17 та шантажу з боку Росії. Про дебати з цього приводу до організації подали два запити друзі України, депутати від Британії та Польщі. Проте пропозиції двічі відхилили. Спочатку бюро ПАРЄ, а потім і сама асамблея. До порядку денного також додали пункти, які мають зняти з Росії санкційний тиск. Українська делегація закидає голові ПАРЄ порушення процедур на користь росіян, але в асамблеї звинувачення відкидають. Україна ж нагадує, Москва продовжує агресивну політику і не виконала жодних резолюцій Ради Європи. Нагадаю, росіян позбавили права голосу після того, як вони окупували Крим та розв'язали війну на Донбасі. У відповідь Москва відмовилася платити членські внески, але шанувальники Кремля у ПАРЄ підготували резолюцію, яка дозволить російській делегації повернутися до поважної організації.